Це церква святого апостола Петра. Тут, перед іконостасом, три майстри із золотників Теребовлянського району складають каркас шопки. Головний майстер Ярослав Верескля показує проєкт цьогорічної інсталяції. Корабель буде з цієї сторони і з-під тої нової курчах, то з-під нього буде річка звідси. Буде довжина десь приблизно, я так думаю, що зроблю десь коло 6 метрів з водопадами, з таким буде трошки цікаво, з підсвіткою. Духівник спільноти Марійської дружини, отець Пантелеймон, розповідає про шопку та як розставлять фігури. В центрі завжди є народження Ісуса Христа, також є пастухи, царі, які йдуть від потім є такий світ, який преклоняється перед народженням Ісуса Христа. Різні люди, різні інсталяції. Повітряний млин майстри виготовили в Золотниках на Теребовлянщині. Його висота – 3 метри, ширина – 1,5. У церкві його конструюють і доповнюють ляльковими персонажами. Зверху є кукурудзянка. А звідси буде жіночка буде тримати паляницю, яка вже випечена, а з другої сторони буде чоловік тримати мішок з борошном. І ще там з комена буде виходити такий шучистий комен. Ярослав Пекельний монтує панораму над вертепом. Зараз ми скручуємо елемент основної панорами, під яким буде вертеп знаходитися, де буде Ісусик лежати, як кажуть, в яскині, там фігури будуть. А це майстерня монастиря. Тут 27 грудня одягатимуть біблійних героїв для різдвяної шопки. На вулиці біля монастиря є тварини. Їх теж перенесуть у шопку, розповів отець Пантелеймон. Монтаж планують завершити до 1 січня. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.